Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Олена Федоренко. Як українські військові допомагають прифронтовим громадам? Які першочергові потреби мешканців вирішують? А ще про місце творчості у буднях наших захисників сьогодні поговоримо із начальником групи цивільно-військового співробітництва підрозділу 128-ї бригади ТРО ЗСУ Єгор Козаченко. Поряд зі мною. Пане Єгоре, радий вас вітати в гостях у студії. Добрий вечір. Вітаю вас. Добре. Одразу пропоную пояснити нашим глядачам, чому я на початку програми згадала про творчість, бо знаю, що ви співак і до початку повномасштабного вторгнення були керівником вокальної студії чи декількох. Розкажіть. Ну, так, я співаю з дитинства. Це моє захоплення. І в останні, якщо рахувати від війни, останні 3 роки до війни викладав вокал. Приватно викладав, я б не сказав, що прямо в мене студія була, але люди тягнулись, подобалось, мені подобалось. І таким чином розвивав себе і людей довкола. Скільки у вас було учнів до початку повномасштабного вторгнення? Це переважно діти чи дорослі? Були діти, були дорослі. Ну, я намагався не брати дуже маленьких, десь з 10-11 років, тому що викладав такою американською методикою, яка змушує пропрацьовувати м'язи горла, язика, хрящів. Це дитина має розуміти, про що я говорю, ну, то вже більш доросла. В основному ходили дорослі, які хотіли відпочити від буднів, від своїх робот. Але і були такі затяті вокалісти, які хотіли, так би мовити, відновити свої дитячі таланти, мрії, і зробити себе більш-менш вокаліста. Ви, власне, 24 лютого 2022 року перекреслило ваші плани, як і плани багатьох українців. Можете пригадати той день, той ранок? Чи було у вас особисто тоді розуміння, як воно буде далі? Чи будуть заняття? Чи прийдуть до вас учні? Я пам'ятаю цей день, бо я прокинувся о 6 ранку. Мені треба було їхати в Дніпро, бо в мене були заняття ранкові, і я тоді, це виходить був четвер, я тоді пам'ятаю, 24 число, бо в неділю в мене було онлайн заняття з вчителями шкіл, це як лекція була, а в четвер мав бути практикум. І я прокидаюсь, паніка в домі, паніка на вулиці. Я спочатку навіть не вірив, говорять мені, читай новини, куди ти збираєшся їхати. Тоді прильот був в Дніпрі, здається, якраз в той день. Куди ти збираєшся їхати? Я кажу, а як мої учні? Як же ж без цього? Які учні, які вокал, війна почалась. Тоді ви вже зрозуміли, що занять, напевно, не буде. Не буде. Я почав всім писати, всім дзвонити. Багато хто поїхав за кордон, тому що були учні, які онлайн, зі Львова, з Трускавця. І я пам'ятаю, що навіть вже під вечір мені приходило вайбер повідомлення, що зміна номеру – польський або німецький. Ну, тобто люди виїжджали і… Розкажіть, як ви потрапили у військо і як розпочався ваш бойовий шлях? У військо я прийшов в 20-х числах березня в військомат, тому що я офіцер запасу. Якраз тоді вже почали писати в інтернеті, в газетах, що ми чекаємо офіцерів запасу. Я пішов в військомат, тоді позакривав всі студії в Дніпрі, в Кам'янському. Завершив, до речі, мій останній онлайн-курс, який я мав самостійно пройти. І в понеділок пішов в військомат. І військомат мене вже направив в підрозділ ТРО. Їм тоді потрібні були лейтенанти молодші. В принципі, лейтенанта, офіцерів не було. Сьогодні вперше в гостях у студії у нас військовий з групи саме цивільно-військового співробітництва. Тому не можу не запитати, за що ви саме відповідальні у війську і чим саме допомагаєте цивільним та військовим? Мій підрозділ – це така ламка, яка поєднує взаємозв'язок між цивільним і військовим. Тому що у військових є свої задачі. І вони, звісно, ніяк не перетинаються з цивільними. А інколи навіть
ну, заважають жити, тому що війна йде. А багато людей, які не виїжджають, хочуть залишити в своїх рідних домівках, тому має бути якийсь підрозділ, який комунікує. Комунікує з владою, комунікує з місцевими, комунікує з місцевими жителями, тому що потрібно десь взяти воду, електроенергію, якщо є можливість. Ми співпрацюємо, ми шукаємо рішення, щоб це було взаємовигідно, тому що ми не можемо порушити все одно права людей. Знаю, що зараз ви несете службу на Донецькому напрямку, так, і, зокрема, допомагаєте мешканцям однієї з прифронтових громад. Розкажіть, як живе ця громада? Нам тут у Дніпрі так більш спокійно, можна сказати, і складно уявити, от з якими проблемами, з якими труднощами ці люди стикаються щодня? Є таке велике село, де позалишались люди. Їх там небагато, їх було дуже багато. Наразі їх десь 200 людей, вони всі живуть в підвалах. Село знищене. Я не бачив, ну, може, 10 будинків, які цілі, які вцілілі. А так всі будинки знищені, пошкоджені, в них проживати, ну, неможливо. А людей багато виїхало з цієї громади? Так, багато. Особливо, коли був наступ саме у 22-му році, тому що росіяни, ну, знищували, просто знищували села, вони обстрілювали. Але є люди, зазвичай це пенсійного віку, які не можуть, не хочуть, вони говорять, що ми не знаємо, що нам робити. А родини з дітьми, до речі, чи залишилися там? Багато хто, звісно, повиїжджали. Малих дітей я там не бачив. Там тільки там є люди 40+, ну, в основному це 60+. Чи буває там гучно? Зараз менше, але до навіть вересня, жовтня були гучні прильоти прямо. А от чи є у дітей таких прифронтових громад можливість відвідувати там якісь мистецькі школи, спортивні секції, чи взагалі щось від цього залишилося там? Та, дивіться, є трішки далі, десь кілометрів 35-40 від саме лінії оборони, село, громада, в яку, в принципі, переїжджали, тобто переселенці з того, і там залишилась така філія школи творчості. Там є художники, діти і музиканти. Я навіть зараз пам'ятаю, це баяністи, акордеоністи, піаністи, ну і художники. Там у них дуже чарівна викладачка, яка, от знаєте, є вчителі, от які живуть своєю справою. Вона настільки захоплює людей, що ж мені захотілося малювати, тому що вони малюють і фарбами, і пластилином, і фломастерами, олівцями, вони клеють, вони вирізають. Ну, це настільки творча людина, і вона це передає дітям. Ну, я не знаю, я такого за своє життя не бачу. І знаю, що ви якраз проявили ініціативу допомогти цій мистецькій школі, допомогти музичній школі. Чим саме, розкажіть? Так, це було таке виявлення. Я прийшов до громади і кажу, давайте ми, є 1 жовтня, є День Святого Миколая, ми можемо якось допомогти. У мене є особисто зв'язки, тому що я співпрацюю з волонтерами. Допомогти дітям, є діти загиблих в цих селах, наших вже полеглих героїв. Як ми можемо допомогти? Вона говорить, слухайте, от у нас, ну, немає ні грошей, ні часу на мистецьку школу. Допоможіть їй. Я познайомився з вчителями, і довгий процес був, але ми позбирали у людей, в основному це з Дніпро, ну, от з Дніпра, тому що є зв'язки, є знайомі з шкіл музичних. І люди просто повіддавали свої інструменти, на яких вони вже не грають. Ні вони, ні їхні діти. Акордеони, баяни, купили малий, ну, синтезатор, купили фарби, купили мольберти для саме художників. Це той маленький наш вклад, який ми можемо потім на майбутнє
на майбутнє закласти. Тому що більше, що ви як людина творча розумієте, наскільки важливо розвиватися і продовжувати творити дітям, які схильні до цього. Як ніхто розуміє, що для багатьох творчість – це непотужний матеріал, сама культура. Я знаю, що культура говорить багато за що. І, я думаю, не остання справа. Щедрик грає в світі пісня, та? І всі знають, що вона тепер нарешті українська. Ігоре, от розкажіть історію, як офіцер, начальник групи цивільно-військового співробітництва перетворився у Святого Миколая. Ми розуміли, що йдуть свята. Треба якось... щоб ви розуміли, діти, які в прифронтових селах, я бачив коментарі, мене дуже зачепило. Мама, я не знаю, вона спеціально, не спеціально написала, для чого їм подарунки. Слава Богу, нехай вони залишаться хоча б просто живими. Діти мають розвиватись, вони не мають вчитись жити, виживати. Вони мають жити, вони мають насичуватись тим життям, яке має бути повноцінне, тому що вони, ставши дорослими, не віддадуть це наступному поколінні. Тому я на Новий рік, на той Новий рік, на цей Новий рік тягнув всіх, кого міг. На той Новий рік нам допомогли ОТК Дніпро зібрати солодкі подарунки, іграшки маленькі, фермера нам допомагали, м'якенькі іграшки для дітей до 3 років, там котики, тигри були. Це та задача, яку ми зобов'язані як дорослі, і я не знаю, мабуть, дякую, що це є в моїх обов'язках, що я можу на це витрачати час. Тому що це наше майбутнє. Діти не можуть втратити дитинство, і ми, дорослі, маємо у тому їм всіляко допомогти і підтримати їх. А у кого плануєте перевтілитися наступного разу? Чим плануєте дивувати дітей прифронтової громади? Я сподіваюся, перемогою. Це найважливіше. Це те, чого ми найбільше чекаємо. Але діти і діти, вони вірять в казки, в дива. Тому, я думаю, все-таки запозичити образ у китайського Нового року, та? Хто у нас там наступний, і одягтися в героя. Дракон був, та? Тигр, здається, наступний. І повертаючись знову ж таки до вашої служби, до ваших обов'язків, ви сказали до ефіру, що окрім того, що опікуєтеся проблемами, якимись першочерговими потребами цивільних прифронтових громад, ви допомагаєте родинам військових, родинам зниклих безвісти. От які тут першочергові задачі вирішуєте і з якими проблемами, з якими питаннями до вас звертаються люди? Так, група ЦВС займається полеглими героями і безвісті зниклими нашої військової частини. Звісно, це треба сповістити, тіло треба довести, все розповісти родині, що робити. Бо буває так, що мені мама подзвонила, сказала: «Єгор, ви допоможіть, бо я перший раз ховаю». Звісно, ми комунікуємо з РТЦК і СП, районами, місцевими, де був призваний військовий. Але у родин дуже багато запитань, і що робити, куди звертатися, які документи зібрати, а коли привезуть тіло. Це так само та робота, на яку їм ніхто не скаже, окрім безпосередніх військових, тобто мене і мого офіцера, який от служив з цим військовослужбовцям. Також питання безвісті зниклі. Бувають, потрапляють в полон. Буває так, що захоплюються території, ми не знаємо, що з нашими військовими. Це теж комунікація з родиною, що їм робити, куди звертатись, писати в поліцію, в Червоний Хрест. Як часто, чи можна, чи не можна. Я постійно кажу, дзвоніть, пишіть, є питання, тому що ми маємо допомагати. Завжди поряд з цими родинами. Завжди їх консультуєте, намагаюсь, і допомагаєте. Так. Єгоре, от все-таки повертаючись до вашої творчості, до того, чим ви любили і захоплювалися у цивільному житті,
От, знаєте, я теж люблю співати, ну не знаю, наскільки в мене це виходить, чи вмію я це робити, але люблю. Мені здається, що музика – це те повітря, яке один раз вдихнув, і потім уже без цього ну ніяк. От сумуєте, скучаєте за піснею, за творчістю? Звісно, звісно, тому що я люблю публіку, я люблю давати людям те, що вони не отримують на роботах через телевізор. Це моя творчість, це мій вокал, це мої пісні, які я виконую, навіть не свої написані, але які проходять через мене, і я це можу транслювати. А чи випадає нагода хоч інколи там, на фронті, порепетирувати, поспівати? Випадає, і я знаходжу час, і маю знаходити, бо це для мене як ковток повітря. Якщо я не поспіваю, це моя розрядка. Як люди ходять до психолога, так я ходжу на вокал. Тому що з піснями, з словами, які я співаю, виходять мої емоції особисті. Людям легше тоді зі мною спілкуватись, бо я скидаю. У нас, до речі, ж є відео, репетиція, можна сказати, у таких польових умовах. Давайте подивимося, потім продовжимо розмову. Бій на світанні, сонце й ти, мало хто знає, що ж буде з ним. Цілували руки брехні за тихі ночі, вітали дні. Зрозуміло, що не вокальна студія, і все ж, напевно, дуже важливо от у музиканта, як і у будь-якого спортсмена, не втрачати ось ці навички, так? Так, тому що ну, м'язи атрофуються, вони не використовуються на максимум як в вокалі, тільки для розмови, тому забувається, ноти не беруться, які я раніше брав, та техніки, які я використовував, вже не ті, тому я намагаюся знаходити час. А от скільки разів на тиждень, чи, я не знаю, там на місяць вам вдається поспівати? Зараз захворів, ну я намагався хоча б 15, хоча б 20 хвилин кожного дня, тому що це має бути щоденна практика. От, власне, чи є у вашому підрозділі ще талановиті співаки, музиканти? Можливо, вам там є з кимось поспівати, порепетирувати? Ну, зараз, до речі, немає, на жаль, немає. Ми, так би мовити, не разом просто живемо. Але раніше, коли ми перебували там біля Запорізької області, ми навіть з хлопцем зробили концерт для літнього будинку. В нього була гітара, він вмів грати, і ми з ним виконували українські пісні. Нам бабусі, дідусі підспівували, рідна мати моя, як могли, звісно. Тобто там на прифронтових територіях ще знаходяться такі заклади, так? Ну, ми спеціально виїжджали. Ми спеціально виїжджали, тому що був, так би мовити, запит. Ми знайшли час, я домовився, щоб нас відпустили. Скільки часу, скільки годин там тривала ця концертна програма і якими були враження глядачів? Ну, це було десь хвилин 30-35. Нам допомогли там вчителька з музичної школи, тому що вона апаратуру принесла. Туди у нас навіть мікрофон був. От. Раніше просто до них приходили діти до війни. Вони знали, що таке концерти, вони за цим сумували. І коли ми спілкувалися з директором закладу, вона благала, будь ласка, тому що дітей не пускають. Ну, звісно, це небезпечно. І вони навіть виїжджали, я знаю. Ну, вони відмовились, тому що ну, вони транспортування не пережили. Слава Богу, до окупації не дійшло, тому він і досі діє. Ну, це було влітку того року, от. То він і досі діє. Ми так переписуємось з директором. Розкажіть, Ігоре, хто на вас чекає вдома, хто вас підтримує, хто сумує за вашими піснями? Батьки, рідні,
сестра, племінник. Учні пишуть, коли ти повернешся, вже пора б і співати. Сумують за концертами, які ми робили творчі. Ну, тобто ми співаємо там раз на 3 місяці і робимо концерт творчий. У нас, до речі, є ще одне відео. Ви виконуєте легендарну пісню Івана Івасюка «Пісня буде поміж нас». Ви її записали от вже після початку повномасштабного вторгнення. Коли саме, розкажіть? Так, в мене була мрія, мені захотілося от записати студійно, тому що час летить, ти не розумієш взагалі, повернешся ти до цивільного життя чи ні, ну на жаль. Я попросив знайомого написати мелодію, от, іншого знайомого, точніше цього ж самого, попросити, а де записати в студії. В мене була відпустка, і я другий день відпустки витратив на запис пісні. Давайте послухаємо прямо зараз. Пролягла дорога від твоїх воріт до моїх воріт, як струна. Та чому зупився твій самотній слід? Знаєш, ти одна, ти одна. Ховаючи блакитний промінь, заспівай мені останній раз пісню ту лишу собі на спомин. Пісня буде поміж нас, бо твій голос щедра повінь. Я мав коло зеленколо, з нею повен жовтий лист впаде й виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене, жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди. Красиво, щиро і дуже душевно. А чи є у вас авторські пісні? Так, це другий етап. Мені захотілося написати авторську пісню про перемогу. На якому етапі вона зараз? Вона зараз написана, текст написаний, музика написана, залишилось знайти час і записати її на студію. Тож наступного разу запрошуємо вас з прем'єрою вашої авторської пісні. Дякую вам за цю розмову, дякую вам, Єгоре, за творчість. Віримо в вас, віримо в ЗСУ. Я нагадаю, начальник групи цивільно-військового співробітництва підрозділу 128-ї бригади ТРО ЗСУ був сьогодні в гостях у студії. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.